У Білій Церкві вперше провели незвичайне святкування до Всесвітнього дня туризму – Білу вечірку. Це не просто свято, а ініціатива спрямована на збереження історичної спадщини міста. Мета заходу – збір коштів для придбання сканера для відцифрування історичних документів та коштів для Збройних сил України. Аби зацікавити гостей, громадська організація «Біла Церква Туристична» спільно з краєзнавчим музеєм підготували цікаву програму. Приготували їм традиційні страви Білоцерківщини, які сформовані вони взяті від тих народів, які тут проживали протягом багатьох років. Це українці, євреї та поляки. Ми познайомили, розповіли про ці страви, а зараз вони продовжили пізнавати місто через екскурсію. А що ще у вас заплановано в програмі? У нас будуть ще аукціони і розіграші для того, щоб зібрати кошти на ЗСУ, і щоб зібрати кошти на сканер. І ще в нас буде десерт, білоцерківський десерт макаран і чаювання. Білоцерківський краєзнавчий музей зберігає тисячі унікальних документів, які відображають історію міста. У часи, коли культурні цінності можуть бути знищені через війну, кожен збережений артефакт має безцінне значення. Дуже багато цінних, унікальних, рідкісних експонатів, які в такий дуже важкий час для України потребують збереження. Збереження і оцифрування. Музейники, вони сьогодні, скажімо так, тримають культурний фронт, тому що країна-агресор нищить все, що пов'язано з Україною, нищить українців, нищить культурну спадщину. І на сьогодні надважливе завдання музейників – зберегти цю культурну спадщину для прийдешніх поколінь. Учасники заходу не лише долучились до благодійного збору, але й отримали нагоду насолодитися живою музикою, традиційними стравами та дружньою атмосферою. Дуже гарний вислів, не знаючи свого минулого, не можна будувати майбутнє. Тому я сьогодні тут. Чудова атмосфера, неймовірна. І найголовніше, що сьогодні я дізналася для себе щось таке нове і цікаве. Я кручу. 38-й номерок. 38-й. Бутилочку білого наливу. Вітаємо вас! Ми обов'язково підтримуємо купівлю цього сканеру для того, щоб матеріали були збережені, бо це дійсно дуже-дуже важливо. Тому дякую, Біла Церква Туристична, за запрошення. Завдяки білій вечірці вдалося зібрати 16 тисяч 105 гривень на сканер та 3 тисячі гривень для ЗСУ. Ще трохи і музей отримує необхідне обладнання для збереження історичної спадщини.